Надзвичайний стан в Ладишині. Через обстріли критичної інфраструктури місто знову без опалення. Аварійно-відновлювальні роботи, засунення наслідків негоди тривають на Вінниччині. Скільки населених пунктів досі без електропостачання і коли його відновлять? Сухі супи, борщі та енергетичні перекуси виготовляють для захисників волонтери Лука Мелешківської громади. Художник-переселенець з Нової Каховки розмалював хату у Вінниці у стилі неоорнаменталізму. Тато 4-річного Сашка нині на фронті боронить Україну. А він тепер з мамою, бо діти його ніде, каже Віталіна Михайлик. Мій тато герой і добре вислужує. Вихователька написала, що чекайте подальшого повідомлення, ну, ми вам напишемо. Це в нас дуже проблема, тому що тато в нас зараз на війні, немає, я сама з дитиною то також працюю, і садочки закриті. Садочки закриті від сьогодні, бо 14 січня 18-тисячний Ладижин залишився без опалення. Все через черговий обстріл російськими ракетами ТЕС. Тепла немає ані в садочках, ані в помешканнях містян. Холодно. Сьогодні я не хотіла на роботу вставати, така холодіна, ви що? І ще ж угловая, на п'ятому етажі, це взагалі триматися невозможно. Газ включила, сижу. Ні світла немає, і сижу, грію в цьому кухні. Біля однієї з багатоповерхівок зустрічаємо пенсіонера Петра. Каже, гріються містяни хто як може. Вчора жінка хліб пекла на газу. Далі чоловік запрошує нас до своєї квартири та показує холодні батареї. Надзвичайний стан через відключення опалення у Ладижині оголошують вже вдруге. Після російського обстрілу в листопаді містяни більше тижня були без тепла. Тоді прийняли рішення спорудити альтернативну котельню. Роботи тривають і досі, і коли будуть завершені, у мерії спрогнозувати не беруться. Ми зразу почали будівництво об'єкту і паралельно робили проектну документацію, щоб не затягувати в часі. Вважаю, що ті терміни будівництва, які ми сьогодні маємо, вони є адекватними, враховуючи ті обставини, в які ми сьогодні знаходимося всі разом. А це мова йде і про постачання матеріалів певних, це мова йде про постачання труб, насосів і все інше. Зараз не так просто то все фізично знайти, адже проблеми з мережами є не тільки в місті Ладижині. В планах, каже заступник міського голови Павло Анущенко, звести в Ладижині кілька котелень – газову та ще дві на альтернативному паливі. Загальний кошторис – 100 мільйонів гривень. Наразі ж сподіваються на теплу погоду та що відремонтують теплу електростанцію. Тепло, дай Бог, ми отримуємо все-таки від теплоелектростанції, як зазвичай. Я не можу казати конкретні дати, яка там історія, ситуація, адже тепловики працюють. То є їхнє завдання, і завдячуючи їм, їхньому труду, я маю надію, ми маємо всі надію, що ближчим часом ми будемо мати тепло, а паралельно все ж таки добудуємо ті об'єкти, які ми запланували. На сьогодні ми маємо такі температури, і ми бачимо з вами наперед на тиждень, де будемо мати плюс 9, плюс 10. Повністю вся мережа під тиском, всі будинки під тиском, вода не зливалася для того, щоб у разі запуску Ладижинської ТЕС максимально швидко подати теплоносій системи. В Ладижині не ігнорують повітряних тривог, каже місцева жителька Євдокія. Сусідство із ТЕС тепер дуже мобілізує. Після прильотів російських ракет готові перечекати і в холоді. Ми все переживемо, ліж би ось. Не літало. Для обігріву у Ладижині створено кілька пунктів незламності. Тут у наметах встановили буржуйки. Біля них можна і зігрітися, і випити гарячого чаю. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. 83 населених пункти на Вінниччині залишаються знеструмленими станом на 18.00. Найбільше пошкоджені електромережі Хайсинської, Барської, Могилів-Подільської та Муровано-Короловецьких дільниць. Усе через погодні умови, які спричинили обледеніння електроліній і, як наслідок, обриви проводів. Про це повідомила речниця Вінниця обленерго Світлана Борисюк. Аварійно-ремонтні роботи бригади проводять з 15 січня. Сьогодні планують максимально відновити електропостачання, каже Борисюк. Копають траншею і прокладають труби. У Вінниці розпочали будівництво мережі водопостачання по вулиці Костянтина Василенка, що на Вишенці. До неї підключать багатоквартирний житловий будинок, швейну фабрику, податкову інспекцію та дві автозаправки. Протяжність водогону – майже півкілометра.
Це нова ветка від вулиці 600-річчя до вулиці Лялі Ратушній. Для забезпечення водопостачання декількох об'єктів, включно і будівництва нашого муніципального будинку. В чому справа, чому потрібно було перекладати дану мережу? Тому що по даній ділянці мережа водопостачання знаходиться в аварійному стані. Дві ділянки – це перша ділянка, яка прокладається відкритим способом. Це до заправки Ока і остання ділянка від заправки Ока до вулиці Лялі Ратушній виконується методом прокола під землею. На місці будівництва водогону встановлені попереджувальні дорожні знаки. Водіїв просять бути уважними. Рух не перекривали, але частково обмежили, аби міг працювати ескаватор. Завершити роботи планують до кінця місяця. Енергетичні перекуси для українських захисників пакують волонтери Лукомелешківської громади. Конфетки стараємось на дно, щоб їм було смачніше, тому що кришанечки дуже вкусні. У нас дуже вкусні груші ми сушили. Айва в нас сушена, ну оріхи, ну от конфетки, теж цукерочки, ізюм, курага. Оце все ми ложимо пакетик, щоб хлопчикам було смачно. Скільки таких поживних перекусів зробили для захисників, каже волонтерка Таїса Кривенко, уже і не пам'ятає. Відправляють їх ящиками чи не щоденно. От ми тут з 25 лютого, тому що ми хочемо перемоги. Хочемо, щоб наші діти не бачили, і внуки, щоб більше цього всього такого не бачили. У центрі роблять і сухі супи та борщі. Волонтерка Ірина каже, для формування таких наборів наразі не вистачає цибулі. А от виробництво тушкованок і каші поки довелося призупинити через нестачу м'яса та банок. Люди раніше прямо з першого дня активно підключилися, але це село, що ти, бідні пенсіонери, скільки вони можуть допомогти. І до цих пір трошки допомагають, підносять, але дуже нам допомагають вінницькі школи, вінницькі вчителі. Якби не вони, то ми вже б, мабуть, не протрималися до цього часу. З цього центру вантажі до бійців вирушають кілька разів на тиждень, везуть самотужки або ж дозавантажують інших волонтерів. Ірина каже, надихає допомагати вдячність військових. Дякуємо вам за всю вашу допомогу, що ви нам допомагаєте. Дякуємо вам, що ви вірите в нас, ми віримо у вас. До перемоги! Україна понад усе! Син та чоловік Ірини боронять Україну від російських загарбників. Тож, каже, допомагаючи іншим, вірить, що хтось допоможе її захисникам. У мене дитина з першого дня війни на війні і вже третій рік чоловік. І ми не думали, що ми дочекаємо до такого нещастя. Це було отак, як зібралися в перший день війни. І в перший день ми 16 бусів загрузили. Вони всі наші і ми всі мусимо допомогти. Аби волонтери і надалі продовжували працювати для ЗСУ, людей просять долучитися або донатами, або продуктами. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина. Це приватний будинок по вулиці Калицькій у Вінниці. Розмалював його Максим Кільдаров. До Вінниці він переїхав з Нової Каховки. У квітні – винення в житло. Тоді і виникла ідея зробити його нетиповим. Спочатку розмалював паркан. Там між Новою Каховкою і Вінницею такий мост. І що Нова Каховка, що Вінниця – це Україна. Почав з цього. Власник будинку Андрій Гаврилов каже, цей будинок придбав 2 роки тому. Коли вперше побачив розписаний паркан, добу, розповідає, не спав. Це було важко погодитись, коли це побачив, трошки теж було незвичайно. Будинок, каже художник, розписував 1,5 тижні. Кожен знак на ньому, як і на паркані, має символічне значення. Візерунки різні за формою та змістом, розповідає художник. В деяких з них, каже Максим Кільдаров, зашифровані символи або вислови з відомих творів. Якщо ви так будете придивлятись, то кожного разу ви побачите щось нове, якусь нову фразу або якийсь новий символ. Творити, каже художник, почав з 5 років. Малював, клеїв, займався фотографією. На стінному живопису, яким зараз розмальовує стіни та паркани, навчився сам. Я зараз це називаю неоорнаменталізм. Це така суміш плоскої каліграфії та дудлінгу. Ось такий собі наскільний живопис. Оздобленням фасаду не обмежився. Розмалював одну із кімнат. Спочатку тут була майстерня художника, нині – вітальня. Окрім малюнків на парканах та стінах, Максим створює картини. Ось ці 2 роботи із серії «Blank of Black», розповідає автор. Одного дня ми прокинемося не від вибухів, а від
жаги. І на листі чорного ми намалюємо своє жовте та блакитне, і все буде Україна. І зараз я цю серію продовжую. У Новій Каховці, розповідає, неодноразово брав участь в художніх виставках. Багато його робіт залишилися вдома. Та все ж деякі картини художнику вдалося повернути з тимчасово окупованого міста. Давно її не бачив, ну от вона реально тиждень тому приїхала, що аж соскучився. І ну, це як таке нове знайомство. А ще художник розмальовує використані тубуси від гранатометів. Їх передають військові. Частину з них продали на благодійному аукціоні. Виручені гроші спрямували на потреби Збройних сил України. Саме приємне – це розуміти, що ця, ну, всі ці штуки вони відпрацювали по окупантах. Це у нас теж трошки експериментів. Я експериментую з горячим клеєм. Це муха, яких в Україні дуже багато. Клей, фарба. Наразі художник готує персональну виставку. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини, Вінниця. Учасники національної скаутської організації «Пласт» до зали заносять Віфліємський вогонь миру. Акцію «Різдвяна свічечка» Національна скаутська організація «Пласт» започаткувала 1950 року, розповідає виховниця Вінницького осередку Анна Бояновська. Ініціювали захід, аби не лише навчити дітей виготовляти свічки своїми руками, а й ознайомити їх з давніми українськими традиціями. Це таке родинне свято пластове, коли ми всі можемо зібратися, порадуватися народженню Ісуса Христа, згадати всіх пластунів, які були, є і будуть, і які поза межами України. Але все одно духовне залишається з України. Це свято об'єднання, любові й тепла. Ксенія 12 років. Каже, до пласту приєдналася 4 місяці тому. Свічечки я вже робила десь на майстер-класі, десь дуже давно. От. І згадати, як це робиться, дуже теж приємно. Перші сходини, ну ми так називаємо наші зустрічі, мене дуже зацікавили, тому я вирішила ходити сюди регулярно. І також дуже цікаво, що ми майже кожну неділю ходимо на різні заходи, і ми можемо познайомитися з іншими людьми, ми можемо знайти для себе щось нове. Робить свічки і 13-річна Поліна, дівчинка-переселенка з Херсона. Каже, вдома була учасницею пласту протягом 2 років. Коли приїхали до Вінниці, одразу ж почала шукати місцевий осередок скаутів. Пласт – це справді дуже цікаво, тому що от, ти мандруєш, в тебе з'являються нові друзі, нові відчуття. От навіть зараз ти просто от робиш щось, ну це дуже корисно буде, тому що зараз така ситуація, що навіть просто свічки будуть корисними. На заходи, організовані пластом, разом із донькою Поліною ходить і Людмила. На них, каже, дізнається багато цікавого. Перше, що ми у Вінниці почали шукати, це пласт. Ми його знайшли, ми доєдналися, і весь цей час дитина ходить до пласту, їй подобається, на різні заходи відбуваються цікаві. І я хочу сказати, що не тільки дитині подобається, мамі також. Протягом вечора організатори розповідали дітям про давні українські традиції, зокрема, історії створення колядок і щедрівок. Потім пластуни взяли участь у тематичному конкурсі. Дуже подобається це, змагатися з іншими, працювати в команді. Серед гостей свята Катерина Семесь, виховниця Жмеринського осередку пласту. Каже, зараз, як ніколи, важливо розповідати і відроджувати українські традиції серед молоді. Коли ми почали розмовляти з учнями про традиції, про колядки, щедрівки, про Вифлеємське вогонь миру, дітей просто горіли очі. Вони хотіли робити добрі справи. Вони розуміли, що це навіть не тільки і не стільки релігійна обрядовість, як добра справа. І як можливість доторкнутися до свого коріння. Виготовлені свічки пластуни залишили собі. Наприкінці акції всіх пригостили кутею. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 869 прізвищ.